Дякуємо вам, що знаєте нашу історію, нашу культуру, наші пісні. Я дуже сподіваюся, що більшість з нас знає, за що тут стоїть, правда? А для цікавості, хто взагалі знайомився з самою угодою про асоціацію? Піднімайте руку. Ну, більшість знайомих. Значить, знаєте, за що стоїте. Це дуже класно. Але знаєте, що це тільки перший крок. Асоціація – це ще не сама ЄС. Тому ми робимо зараз найважливішу справу тільки на початках. Стоїмо на початках, але це дуже важливий початок. Ви згодні? І зараз звучатиме пісня «Гартовані вогнем». Кожен раз сіяв землю жито, правду повсяк час. Дорога, верніся, буде траплятись, та не зупиняти сні. І що прийш, взявши за руки, неславного духу, дорога. Верніться, буде траплятись, та не зупинятись ні. І що прийш, взявши за руки, ні. Лишані дощем, гартовані вогнем, долаючи очей, байдужі сни. Ідем, що згадає нас, бо ми кожен раз сіям землю жити, правду так сейчас. Та не зупинятись ні. І що ти, взявши за руки, ми останнього духу. Дорога, верніся, буде трапятись. Та не зупинятись ні. І що ти, взявши за руки, ми. Невеличка перерва. Дякуємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Де наша Руслана? Шигіри Гідана. Ви знаєте, що мені написали тільки що? Руслана, ти попала. Ну, просто попала. Напевно, за те, що я тут озвучую. Так, дивіться. Молодці. Передають гарні слова, теплі. Ми пробуємо зв'язатися зараз. У нас добігає рівна година. Ми протрималися з вами ще одну годину. Дивіться, дякуємо декану ЛНУ імені Франка географічного факультету. Послухайте. Беленюку Володимиру Івановичу за те, що підтримує студентів на Євромайдані. Молодець! Послухайте уважно. Лідії, ви чуєте нас?
Тихо, послухайте. Львів, ви чуєте нас? З нами Львів на зв'язку зараз. Це Львівський Майдан. Чи зараз вони з нами з'єднаються? Вони хочуть з нами так само в рівну годину заспівати гімн України. Ми хочемо запросити всі Євромайдани по всій Україні і по всьому світу, хто з нами зараз, заспівайте з нами в рівну годину гімн України. Послухай, коли Львів буде, скажи мені. Бачите, 21:59. Вони там на площі зібралися, теж гріються з нами. Так само, як і інші Євромайдани, ми передаємо вам привіт з нашого Майдану Надії. Привіт! Привіт! Зараз єднають. Молодь за підписання саме угоди про асоціацію, а підписання у Вільнюсі комюніке – це зрада всіх нас. От вже пішли перші і конкретні речі. Давайте, рівна година. Ми знаємо, що Львів з нами, і вони будуть нас чути. Львів, ви з нами? Львів! Я вам хочу сказати, в них нормальні паті. А ми співаємо гімн України, я думаю, що вони зараз приєднаються до нас. Ще не вмерла України, і слава їй воля. Ще нам браття українці, усміхнеться доля. Ви чуєте нас? Це унікально. Нас дивляться зараз Штутгарт, Лісабон, Харків, Кривий Ріг, Бруклін, Нью-Йорк, Львів. Нас дивляться постійно онлайн. І я хочу передати львів'янам, своїм братам і сестрам, ті, що тримаються у Львові. Дякуємо! Дякуємо! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом!
вони щось голосують нам, але і така, бачите, в мене дуже цікава технологія, тому я не можу досконало це зробити. Але я дуже прошу, в рівну годину ми завжди співаємо гімн України. І я прошу всіх, хто слухає нас, дивиться онлайн-трансляцію, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Просто в рівну годину заспівайте гімн України. Між студентами всієї України, які зібралися зараз на Майдані Незалежності. І ви цим підтримаєте нас, і нам це додасть більше сили, духу, тому що в Україні є характер, в Україні є характер, в Україні є характер, в Україні є характер, в Україні є характер. Дякую дуже вам. Ми будемо практикувати, зв'язуватися зі всіма містами. Ми будемо думати, як це зробити технічно. Дякуємо, Руслані. Давайте поаплодуємо цьому енергічній, цій енергічній людині. Об'ява зараз, там консерваторія є. Там стоять оті машини з дровами, вони тут їздили, заїхати не змогли. То, будь ласка, волонтери, підходьте ліворуч зараз. А дівчата залишаються тут із нами, да? Хлопці туди за дровами, дівчата тут з нами. Так, нас чекає наші шановні улюбленці Воронії. Продовжуємо. Що, продовжуємо? А давайте трохи пострибаємо, ви не проти? Супер! Знаєте, коли на нашому шляху є якісь перепони, ми завжди маємо їх долати, що б це нам не коштувало, що б це нам не вартувало. І якщо навіть ніч закриває наш шлях, ми йдемо на зорі. Пісня «Йди на зорі»! Там дуже прості слова, дивіться, в присуві кожне закінчення «Йди на зорі», так і звучить. Зараз один раз ми поспіваємо, ви почуєте, в'їдете, і пострибаємо, і поспіваємо разом. Згода? Давайте. Три, чотири. У горі поволі, хто сонце погасив. Наш крок мій до серці, і хай вона не я надійки в серці твоїм. Я не так красна відчуть всю силу дотику землі. Ти нема куди йти, йди на зорі.